Повінь у Східній Лівії забрала життя понад 5100 осіб, повідомили офіційні особи. Ще тисячі людей вважаються зниклими безвісті в місті Дерна на сході країни, а десятки тисяч були змушені залишити свої домівки. Середземноморський шторм «Даніель» прибув до Лівії і спричинив прориви двох дамб біля міста Дерна. Понад 7 тисяч людей отримали поранення в Дерні, повідомив гуманітарний працівник Осама Алі. Більшість з них проходили лікування в польових госпіталях, створених владою та гуманітарними організаціями. Міграційне агентство ООН, міжнародна організація з міграції, заявили, що щонайменше 30 тисяч людей у Дерні втратили свої домівки через повінь. Агентство повідомило, що збитки були настільки значними, що місто було практично недоступне для гуманітарних працівників. Дерна лежить на вузькій середземноморській прибережній рівнині під крутими горами. Тільки дві дороги з півдня залишаються доступними, що ускладнює рух гуманітарних працівників. Працівники гуманітарних організацій та офіційні особи заявили, що кількість загиблих, ймовірно, продовжить зростати, оскільки тіла продовжують викидатися на берег. Тіла скрізь, у будинках, на вулицях, у морі. Куди б ви не пішли, ви знайдете мертвих чоловіків, жінок і дітей, сказав Емад Аль-Фалах, гуманітарний працівник із Бенгазі. Загинули цілі родини. Війна та корупція погіршують лихо. Лівійський політолог закликав провести перші загальні вибори майже за 10 років після того, як міжнародно визнаний уряд національної єдності затримав прийняття міжнародної допомоги. Два конкуруючі уряди, які цілком щасливі керувати руїнами, а їхні громадяни лежать під ними, сказав засновник інституту Садек у Тріполі. Він сказав, що червоний півмісяць і самі громадяни Лівії несуть відповідальність за більшу частину робіт з відновлення після катастрофи. І, чесно кажучи, місцева влада або конкуруюча адміністрація на Заході можуть відійти, додав Гоматі. Вони зробили достатньо. Гоматі також закликав провести розслідування того, як сталася катастрофа від дамби. Дерна, яка не підтримувалася під час режиму Каддафі, до корупції та злочинної недбалості сьогодні. Я, звичайно, вважаю, що слід провести розтин після подій у прямому та переносному значенні, сказав він. Асма Халіфа з Німецького інституту глобальних і регіональних досліджень заявила, що громадянська війна в Лівії, яка триває десятиліття, послабила інституції країни і сприяла масовій корупції та зловживанню державними коштами. Це головна причина хаотичної реакції на кризу, сказала вона. Також у середу комісія ЄС заявила, що блок надасть 500 тисяч євро, 537 тисяч доларів на обладнання для реагування на стихійне лихо та гуманітарне фінансування. Пропоноване обладнання включає намети, польові ліжка, ковдри, 80 генераторів, продукти харчування, лікарняні намети та резервуари для води. Гуманітарне фінансування надходитиме організаціям на місцях для надання життєво необхідних медичних послуг, водопостачання та санітарних засобів. Представник Лівії в ООН у Женеві попросив ЄС про допомогу, йдеться в прес-релізі комісії.